Затвердити бюджет на наступний рік закликав депутатів Володимир Гройсман. Цього тижня головний кошторис країни мають розглянути у парламенті. Його проект уряд подав до Ради ще у вересні, але досі до фінансового документу вносили правки. Прем'єр наголосив, законопроект збалансований і виведе країну на новий економічний рівень. Ми провели якісні дискусії з українським парламентом, з комітетами, з експертним середовищем, для того, щоб цей бюджет був зрозумілим і абсолютно відкритим і публічним для всіх нас. Ми будемо будувати нове озброєння для українського війська. Ми будемо фінансувати освіту, охорону здоров'я. Ми забезпечимо продовження децентралізації в нашій країні. Це дасть можливість в містах, селах, районах і областях будувати дороги, школи, садочки, лікарні. І нагадаю, розгляд державного бюджету у першому читанні заплановано у Раді саме на вівторок. Як повідомляє наш парламентський кореспондент Олена Зоріна, за головний кошторис народні обранці візьмуться тільки надвечір, після 16-ї години.